Європейський Союз готує 9-й пакет санкцій проти Росії за вторгнення в Україну. Ми готові нанести удар по центрам прийняття рішень. Так сказати, в рай. Ані просто здохнуть. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до Фінляндії. Ми наполегливо працюємо над тим, щоб вдарити Росію в найболючіше місце, щоб ще більше послабити її здатність вести війну проти України, сказала фон дер Ляєн. Вона також упевнена, що ми дуже скоро домовимось про глобальне обмеження ціни на російську нафту із країнами Великої Сімки та іншими важливими партнерами. Раніше фон дер Ляєн засудила ракетні удари Росії по українській енергетичній інфраструктурі та нагадала, що ЄС готує 9-й пакет санкцій. Нагадаємо, що з 5 грудня Європейський Союз заборонить імпорт російської нафти та обмежить її транспортування, а з 5 лютого буде накладене ембарго і на імпорт російських нафтопродуктів. Це має на меті взагалі позбавити Росію доходів від нафти. Чим ще можна вдарити по агресору, розмірковують у Європейському Союзі. Міністри енергетики дискутували про граничну ціну на деякі енергоносії. В Європейській комісії готують 9-й пакет санкцій. Про це говоримо з Михайлом Прудником. Це політолог, керівник міжнародного відділу 5-го каналу. Михайло, доброго вечора. Що є нині предметом суперечки у Європейському Союзі? Чи зможе він у подальшому відмовлятися від російських енергоносіїв? Насправді, сьогодні зустрічалися міністри енергетики і говорили про граничну межу ціни на нафту, і разом із нею, можливо, було б варто було б запровадити таку межу, адже це пропонують зробити і країни Великої Сімки. Також говорили про обмеження ціну на газ. І в цьому є дуже великі дискусії, тому що знаємо, що в Європейському Союзі зараз є дефіцит цього палива, і фактично від нього не можуть відмовитися великі економіки Європейського Союзу для того, щоб остаточно поставити на коліна Російську Федерацію. Це є предметом великих суперечок, але те, що ці дискусії ведуться і вони зрушуються у правильному напрямку, це позитивний знак для нас. Ну і треба додати, що Європейський Союз зміг підготуватися до ядерного, до енергетичного шантажу Росії і заповнити на понад 90% всі газосховища напередодні зими, тому Європа підготовлена. Ну і третя позиція, про яку говорили сьогодні міністри, це як можна допомогти Україні в цій складній ситуації, коли Російська Федерація фактично руйнує енергетичну систему України. Ну і тут лунали різні дискусії, і на Європейський банк реконструкції і розвитку погодився надати певну суму нам на відновлення енергосистеми, приблизно 372 мільйона євро. Ну і також міністри говорили про те, як можна, пам'ятаємо, як був зібрання на підтримку України в форматі «Рамштайн», так от зараз буде, ймовірно, подібні зустрічі у форматі для того, щоб підтримувати українську енергетичну систему. Наскільки я розумію, про граничну ціну поки не домовилися. Чи можуть енергетичні обмеження увійти до 9-го пакету санкцій Європейського Союзу, який буде запроваджений проти Росії? Фактично, трошки призабули про нові пакети санкцій, адже після 8-го Європейський Союз заявив, що він фактично виснажився і вичерпав всі елементи впливу на Росію. Але сьогодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн котра підтвердила, що саме в ці хвилини активно обговорюється 9-й пакет санкцій, і до активізації цього обговорення спонукали саме оці от ракетні обстріли енергетичних об'єктів Росії і України. І Урсула фон дер Ляєн наголосила, що вже найближчими часом оприлюднить, що ж саме в цьому пакеті, поки що це є таємницею, однак натякнула, що тісно співпрацюють із країнами Великої Сімки, Європейський Союз буде йти нога в ногу. Ну а ми знаємо, що саме саме країни Великої Сімки збираються поставити граничну ціну на нафту, і це може бути ухвалено вже 5 грудня. І фактично тоді вже будь-яка країна,
Росія не зможе за завищеними цінами, за ринковими цінами продавати своє чорне золото, а це вдарить неабияк по їхньому наповненню бюджета. Ну і вже Москва, в принципі, відреагувала, сказала, якщо хтось із країн таку граничну ціну прийме, то вони відмовляться продавати нафту цим країнам. Ну, скажімо так, туди Росії і дорога. Хай захлинеться своєю нафтою. Дуже важливі коментарі, Оксана. Але ще одне питання, яке виникло цього тижня. Росія пригрозила зменшити транзит газу через територію України. Чи може це ще більше погіршити ситуацію? Так, цього тижня знову Росія сказала, що може зменшити потік газу. Звинуватила Україну буцімто крадіжці газу. Нафтогаз це заперечує. Тим часом Європа готується до ще більшого зменшення потоків газу з Росії. Однак, коли я говорила з експертами, говорила про це з Аурою Сабадуса, вона каже, що цей газотранзитна система такий собі острівок стабільності на тлі обстрілів інфраструктури, які тривають. Тобто газ все-таки йде хоча і меншими обсягами. І вона вказує на те, що Кремль вихвалявся, що матиме заміну для української труби. Це Північний потік 1, Північний потік 2. Зараз ці потоки зламано. І фактично для неї це також таємниця. Чому Крем все-таки вирішив зберегти цей потік, але він є, і тому оплата йде Україні, але і Росія може мати можливість постачати цей газ для Європи. Можливо, ще більше цікаво те, що західні компанії також закачують газу в українське газосховище. Дякую дуже тобі, Оксано, дякую за твою експертизу. Мова – це фактор безпеки та вісь, на якій тримається все інше, переконаний український письменник Володимир Рафаєнко. До 2014 року він жив та працював у Донецьку і свої книжки писав російською. Та війна змінила усе. Володимир принципово перейшов на українську і 2019-го видав свій перший роман українською «Мондегрін. Пісні про смерть та любов». Два місяці тому книжка вийшла друком у США. Ірина Соломко мала нагоду зустрітися із письменником у Нью-Йорку. Їхнє інтерв'ю – далі. Пане Володимире, вітаю вас. Ви вже кілька тижнів перебуваєте у Сполучених Штатах, де кілька місяців тому вийшла ваша переклад вашої книжки. Це ваша перша книга, написана українською мовою, і ви жили до 2014 року в Донецьку і писали російською мовою, і нагороди мали. Ця книжка була обрана для перекладу через те, що вона була українською мовою написана. І от для вас цей шлях переходу на українську мову, на жаль, він, напевно, був через війну, яка почалася в 2014 році. Чи ви перейшли б на українську мову, якщо б не було цього? До 45 років я, до 14 року, до так званої «руської весни», значить, я не думав про цей перехід. Мені не потрібно було. Я мав рідною мовою російську, я навчався російською мовою. Я є, зрештою, професійний філолог російської мови, література. А друга культурологія теж, я навчався саме російською мовою. Я писав російською мовою романа і займав в Москві літературні міжнародні премії. Мені не думалось колись, що я абсолютно не буду розмовляти навіть російською і почну її потихесеньку вже забувати. Ну, зрозуміло було мені, що мене до 45 років не потрібно було захищати від моєї батьківщини. А вони прийшли і почали захищати. Я пам'ятаю потяг 12 червня Донецьк-Київ. Я назавжди виїхав з свого рідного міста. І вночі я їх і відомо про те, що я є причина цієї війни. Ну, тому що вони прийшли мене захищати. А якщо так, то я щось повинен з цим зробити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.